Четвер, 13 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні у Свято-Георгіївському храмі попрощалися з двома полеглими воїнами. Олександру Григорчуку було 49. Він загинув 7 червня. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Віталій Зінько поліг 8 червня на 42-му році життя. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у селі Олешин. Чергову партію допомоги передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Це екскаватор, засіб радіоелектронної боротьби, FPV-дрони та додаткові батареї до раніше придбаних квадрокоптерів. Все це купили за бюджетні гроші і передали одному із підрозділів Сил оборони. Сьогодні ми передаємо техніку, це екскаватор, придбаний за кошти міського бюджету, це бюджетна закупівля, вартість цього екскаватора 4 мільйони 900 тисяч гривень. Передаємо одному з підрозділів наших сил оборони, буде працювати для інженерної роботи, для там господарської роботи, буде працювати на різних ділянках, куди безпосередньо його визначить командування цього підрозділу, якому ми безпосередньо передаємо. Передаємо також FPV-дрони, це десятка з подвійною камерою. Передаємо також додаткові батареї до раніше переданих вже утелів, мавіків, матрасів. Ну, а також засіб радіоелектронної боротьби «Квартус», знову ж таки, для можливості працювати на лінії фронту. Традиційна бюджетна закупівля. Дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють бюджет і дають нам можливість допомагати нашим силам оборони. Ну, а ми зі свого боку будемо робити все можливе, щоб подібних передач було все більше і більше, тому що ми розуміємо, наскільки важлива така техніка, FPV-дрони, батареї, РЕП, наскільки важлива така техніка, як екскаватори, автомобільна, військова техніка, для того, щоб наближати нашу перемогу і берегти життя наших воїнів. Тому працюємо далі. Чергове засідання виконкому відбулося сьогодні у міській раді. Розглянули більше 100 питань. Найбільша кількість рішень, майже 40, стосувалась присвоєння неповнолітнім статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Традиційно проголосували за надання одноразової грошової допомоги мешканцям громади. Деякі проєкти рішень винесли на розгляд чергової сесії міської ради, яка відбудеться вже завтра о 12-й годині. Моменти. Перша персональна виставка хмельничанки Анастасії Плущинської під такою назвою відкрилась у Хмельницькому. Мисткиня за фахом адвокатка. Працює у юридичній сфері вже близько 10 років. Вперше взяла пензлик до рук 4 роки тому. До дебютної експозиції підготувала півсотні картин, написаних на полотні олійними фарбами. Одну із робіт «Зимовий Дністер» під час виставки розіграли на благодійному аукціоні за 16 тисяч гривень. Усі кошти мисткиня перерахує на підтримку ЗСУ. З дитинства дуже любила малювати, мене це надихало, а саме в професії іноді потрібно було якби відпочити, тому що іноді бувають складні справи. І 4 роки тому я все ж таки вирішила почати відвідувати приватні уроки. І з того часу я почала писати картини, які представлені на цій виставці. Взагалі я довго не наважувалась, бо я не професійний художник, я юрист, але саме завдяки своєму наставнику за останній рік я вже готувалась, відкладала дату початку виставки і все ж таки вирішила, що я хочу поділитися своєю творчістю, тому що тут, мабуть, тисячі годин роботи, мого натхнення, моєї енергії. Я буду дуже рада поділитися із друзями, колегами, і тим, кому подобається краса рідного Поділля. Деякі картини в приватних колекціях, але більшість картин можна придбати. В навчальному центрі поводження з відходами «Гуфі-центр» запрацював аудіогід. Екскурсію можна прослухати як українською, так і англійською мовами. Для цього необхідно відсканувати QR-код та обрати розділ, який цікавить найбільше. Послуга безкоштовна. Ми працюємо з 2021 року, і інколи нашими відвідувачами є іноземці.
По можливості ми приходили з офісу, проводили їм тури англійською мовою, але не завжди така можливість є. І тоді з'явилася ідея, що потрібно поступово наш гофі-центр ще робити таку англомовну версію. То, по-перше, ми зробили субтитри до нашого фільму англійською мовою, а потім з'явилася ідея, що ми можемо створити аудіогід, який теж може бути англійською мовою і може бути корисний для іноземців. І потім ми зрозуміли, що це також може бути і цікаво для всіх охочих. Можливо, комусь цікавіше взяти наушники, суто послухати інформацію, яка їх цікавить, і так більше дізнатися про управління відходами. Наш аудіогід складається з 5 частин, тобто в нас є 5 залів в офіцентрі, і для кожної зали є своє аудіо. Тобто не потрібно слухати спочатку до кінця, аби дійти до тієї інформації, яка цікавить. Тобто, наприклад, можна зайти в компостувальню і вимкнути суто інформацію про компостування. «Україна вперед» – марку під такою назвою презентував Національний поштовий оператор України. Випустили її накладом 560 тисяч примірників. У Хмельницькому спецпогашення відбулось на спорткомплексі «Поділля». Автором поштової марки став дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Додамо, що з моменту повномасштабного вторгнення марку «Україну вперед» стала першою на спортивну тематику, виданою «Укрпоштою». Від 13 червня марку можна придбати у поштових відділеннях. Набори у спецпапках, що містять 8 марок, листівку та конверт, реалізують винятково через мережу інтернет. Символізує перемогу України на футбольних полях і перемогу на головнішому полі, на полі бою. Марка зображена круглої форми, це є нестандартно, на самоклеючому папері у форматі буклету. Номінал марки 15 гривень, вартість 15 гривень, номінал марки У. Вартість аркуша 120 гривень, на аркуші 8 марок. Також випускається листівка і конверт першого дня, номінал по 30 тисяч примірників. Починаючи з 2001 року, випущено 31 марку на футбольну тематику. Основна частина була присвячена Євро 2012 року, яке проходило на полях України і Польщі. 4 міста українських приймало. Тоді випущена повна серія марок на футбольну атрибутику Євро 2012 року. Літературний фестиваль «Літерія» влаштують у Хмельницькому впродовж 3 днів з 21 до 23 червня. На хмельничан та гостей міста чекають зустрічі із письменниками, книжковий ярмарок, музичні вечори. Серед запрошених спікерів – Любко Дереш, Тетяна Безушко, Юрій Даценко. Програма «Літерії» налічує понад 15 подій. Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті. Подробиці далі у сюжеті. На хмельничан чекають зустрічі із сучасними українськими письменниками та поетами. Серед них – Любко Дереш, Тетяна Безушко, Ростислав Кузик, Юрій Даценко. Влаштують їх у рамках першого відкритого міського літературного фестивалю «Літерія». Назва нашого літературного фестивалю така багатогранна, багатозадачна, тому що в ній водночас є літера і особистість закарбована, як я. Тобто я є творцем чогось з літери у слово. Там є слово «земля», «тера», яке також є таким натяком на те, що саме це локальний фестиваль, який відбувається в нашому місті. Триватиме захід з 21 до 23 червня. Події відбуватимуться на трьох локаціях. Перша локація – це мистецький дворик музичної школи номер 1, де у нас будуть відбуватися також акустичні музичні заходи і поетичні вечори, читання. Наступна локація – це також одне з найгарніших місць, як на мене, Хмельницького, взагалі перлина урбаністики в місті Хмельницькому – це Монотеатр Кут. Третя локація наша – це White Rabbit – кав'ярня. Загалом програма «Літерії» налічує понад 15 подій. Окрім зустрічей з письменниками, влаштують книжковий ярмарок, мистецький ланч, музичні вечори. Щодо музичної частини, у нас ми запросили хмельницький гурт «Двіж», ми запросили «Забавку» і «Дмитрика», і на другий день у нас виступатиме артистка Чеприненко. Розповім також про новий формат, про який називається «Urban Sketching». Це писання на свіжому повітрі. Люди збираються на одній локації і
якийсь проміжок часу, десь 15 хвилин, вони пишуть, переходять у затишну кав'ярню і зачитують свої тексти та отримують зворотній зв'язок. Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті. Ініціювали фестиваль представники міського будинку культури, спільнота «Ловці слів» та мистецька формація «Арт-А». Для того, аби мистецькі об'єднання, довкола літературні об'єднання знали один одного, продовжували справу один одного і розвивали саме літературний, державний та недержавний сегмент нашого міста. Участь у фестивалі безкоштовна, крім того, захід нестиме й благодійну мету, адже збиратимуть кошти на підтримку ЗСУ. Детальніше з програмою можна ознайомитись на сторінках фестивалю «Літерія» та його організаторів у соціальних мережах. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!